тішиться, і весь світ розвеселився. Амінь. І всі народи тремтять під моїми ногами, а хто не кориться мені, гріб копає сам собі. Царю Іроде, до тебе три царі прийшли. Киями їх прогнати. Три царі вже прийшли і нам звістку принесли. Ми три царі із княжого роду ідемо до Вифлеєму з далекого сходу Ісусику вклонити. Нам вся зірка засвіяла та дорогу нам вказала. Ми прийшли до вас до хати Ісуса Христа привітати. І от проклятий хотів учинити Ісуса Христа і намагався вбити. Замовчіть мені в тій хаті, бо скараю вас в тій хаті. Він чував щастям, здоров'ям, Ісусом Христом новорожденним, Сином Божественним, котрий се на цей світ народив, цей світ розвеселив. Чим він чує, тим зичу зич, Пане Боже, віднині до віка нам нога літа, Христос се рождає. Рождає, хто може знати, Ісус Марія, Марія помаже. Душа не гели чудяка, розпимо боляка, Сином Божественним, котрий се на цей світ народив, цей світ розвеселив. Чим він чує, тим зечу, Пане Боже, на всіх віках Христос се рождає.